ми вирішили проінспектувати столицю, як вона оговтується після ударів по критичній інфраструктурі напередодні. Вирушаємо з нами! У столиці сьогодні не працює частина світлофорів, як от на цьому перехресті. Усе через потужне знеструмлення, до якого призвела чергова терористична атака росіян. Тут шофери мусять дотримуватися культури водіння і за можливості пропускати один одного, аби не утворювався затор. Ось зараз, ви бачите, ми в'їжджаємо і, я сподіваюся, нам дадуть дорогу. Таки дорогу дали, тож ми рухаємося далі. А на деяких перехрестях рухом автівок керують регулювальники. Але заторів дорогою до центру ми не побачили. Втім, одне скупчення таки виявили біля одного зі столичних бюветів. Внаслідок вчорашньої ракетної атаки у місті тривалий час було відсутнє водопостачання, а деякі жителі столиці без води сидять і досі. Тож кияни згадали про ось такі бювети, які розташовані у дворах і парках. Сюди з пластиковими ємностями у руках вони приходять, аби поповнити свої стратегічні запаси. Я набрав 3 балона по 3 літри, по 5 літрів, привіз, а потім подумав і думаю, прийду ще раз. Бо буде та вода чи не буде, тому треба ж її зливати, і пити, і митись, і все таке. Запасаємося бутилками і так от стоїмо, набираємо воду періодично. Але нічого, ми українці, ми вистоїмо. Тим часом на Майдані вирує життя. Тут усі поспішають на роботу. Запитуємо людей, чи застав їх зненацька вчорашній блекаут. До цього не можу бути готовим ніколи. Ліхтарики. Акумулятори замовляємо для дому, що робити. Будемо виживати. Головне побідити в війні з Росією. А стратегічні запаси там, їжа? Вода є, їжа є. Лише би в холодильнику світ ще був. Заради економії електроенергії ще вранці у Києві не ходили трамваї. На їхні маршрути вийшли автобуси. Та вже по обіді ситуацію стабілізували. А в метрополітені інтервали між поїздами збільшили до 10 хвилин. За даними Київської міської військової адміністрації, без світла залишається 25% житлового фонду столиці. А в разі аварійного відключення електроенергії більше, ніж на 24 години, острівцем безпеки стануть пункти незламності. У них кияни чи гості столиці зможуть відпочити, зігрітися чи підзарядити свій гаджет. В них одночасно можуть перебувати від 40 до 500 осіб. Працюватимуть вони цілодобово та будуть абсолютно безкоштовними. Аби зручно було знайти пункт незламності у вашому містечку чи селищі, створили таку інтерактивну мапу. Достатньо просто зайти на сайт незламність.gov.ua. Як це зробила я, ось цей ліцей знаходиться поруч з моєю роботою, і він є тим самим пунктом незламності. Так само зробіть і ви, зберігайте спокій та вірте у наші Збройні Сили України. Карина Вакарєва, Максим Чеблін, подробиці телеканал Інтер, марафон, єдині новини.